17 година, час знову на ТРВ. Ви дивитеся «Заман». 27 листопада, 1369 день анексії Криму. Студія Скандер Мамето. Де Ервін і всі ті, кого викрили, хто з них безвісти в окупованому Криму? З таким питанням прийшли до посольства Росії у Києві усі небайдужі. Цю акцію вже понад рік організовує «Кримсос». Щоразу представники організації повідомляють про останні події на окупованому півострові. За понад 3 роки анексії у Криму викрили більше 40 людей, 6 знайшли мертвими. Про долю 18 кримчан нічого не відомо. Ми приходимо сюди вже 17 раз, ми просто хочемо запитати. Імпровізований дзвінок на воротах посольства Росії і запитання, що турбують. Де кримські татари і українці, що зникли в окупованому Криму? Нас не чує Російська Федерація, незважаючи на те, що ми кожного разу до неї звертаємось. Протягом фактично більше ніж року, як ми проводимо цю акцію, ми зверталися до офіційних органів Російської Федерації і запитуємо, де люди, які були викрадені. За час анексії на території окупованого Криму 44 людини були викрадені. З них 16 зникли безвісти, а 6 були знайдені мертвими. Євгенія Андріюк на перформанс прийшла з табличкою, де Валерій Ващук і Федір Костенко. Федора Костенка не можуть знайти вже 2 роки. Это отец предзаключенного Александра Костенко, который осужден якобы за участие в Евромайдане. Федор Костенко в 2015 году был похищен на административной границе. Он ехал отсюда с материковой Украины, с Киева, где давал пресс-конференцию. У него в Крыму в доме были обыски, он экстренно возвращался, и его похитили на административной границе. До сих пор ничего не известно о нем. Ельміра і Юрій виїхали з Криму кілька днів тому. Тоді в їх будинку саме провели обшук. Кажуть, повернутися додому навряд чи зможуть. Особисто знали кількох зниклих в Криму людей. Я хочу кричати о тих людях, які пропали. Я хочу хоч як-то предотвратити це зникнення людей. А от Юрій особисто знайомий з батьком зниклого у Бахчисараї Ервіна Ібрагімова. В Крыму вообще ничего не делается. Этот факт просто пытаются забыть. Поэтому надо напоминать об этом, чтобы об этом как-то кто-то хотя бы что-то делал для этого, для того, чтобы они вернулись, эти люди. Потому что, зная лично умирая и видя его состояние, я понимаю, потому что хтось знає, де його син, а він просто не знає, де він. Він взагалі живий, він чи ні. Це вже 17-та акція під посольством Росії за останні 1,5 року. Хоча за весь час до людей ніхто так і не вийшов. Організатори кажуть, і надалі будуть нагадувати про тих, хто до сих пір не повернувся додому. Вікторія Блязова, Іслям Пінка, Заман, АТР. У Кримській солідарності відбулося дуа, присвячена ветерану національного руху Воджія Кашка. Вона померла після того, як її спробували затримати у Криму 23 листопада. Їй стало зле, і вона померла у кареті швидкої допомоги. Воджія Кашка було 83 роки. Вона одна з перших повернулася на історичну батьківщину. Її тричі депортували з Криму. Юристи пропонують родичам Воджія Кашка звернутися в правоохоронні органи, аби покарати тих, хто застосував до неї фізичну силу. Маленькую хлопкую бабушку, я так понимаю, там было насилие в отношении ее тоже. То есть это явно должностные преступления. Я предлагаю родственникам, ближайшим родственникам Виджи Датаназен обратиться в соответствующей жалобой в суд, в прокуратуру. И просто не давать спуску, потому что в этой стране именно силовики, им совершенно безразлично ваши вздохи, ваше возмущение. Но вот бумага, жалоба, судебное разбирательство, вот эти тяжбы, это хуже всего для них.
У Криму окупаційний суд продовжив арешт одному з фігурантів так званої справи «Табліги Джемат» Арсену Кубедінову. Про це розповів його адвокат Джаміль Темішев. Підсудний перебуватиме в СІЗО до 27 лютого наступного року. Арсена Кубедінова з чотирьох затримали 2 жовтня за підозрою в створенні осередку «Табліги Джемат» і активну участь в її діяльності. Одного з них, Сейрана Мустафаєва, відпустили під домашній арешт. Я настояв на тому, щоб ізбрали міру в виде домашнего ареста. Как и ожидалось, суд удовлетворил ходатайство следователя и продлил срок содержания под стражей в отношении Кубединова. Данное постановление будет обжаловано. К сожалению, по такого рода делам суд практически всегда становится на сторону ФСБ. Я это объясняю тем, что он не дает показаний, показаний в отношении других. И содержание под стражей можно расценивать как способ оказания давления. Я считаю, суд не должен рассматривать вопрос о продлении срока содержания под стражей, а принимать во внимание то, что дает показания мой подзащитный, либо нет. Кримських татар викликають у поліцію через участь в одиночних пікетах, що відбулися в різних містах у Криму 14 жовтня. Про це повідомив адвокат Еміль Курбедінов. Щодо них порушені справи за нібито адміністративні правопорушення. Несмотря на то, что это были одиночные пикеты, таким образом пытаются, я не знаю, привлечь людей, которые вообще, не нарушая закон, вышли и выразили свое мнение. О дне судебного заседания будет дополнительно сообщено в этом районе. Правоохранительные органы решили по всем фронтам потушить гражданскую активность путем привлечения к административной ответственности за выражение своих взглядов, за выражение своего мнения, выразившегося в одиночном пикете, которое состоялось 14 октября 2017 года. 14 жовтня у більшості міст Криму понад сотню кримських татар вийшли на одиночні пікети. Вони вимагали зупинити репресії проти мусульман півострова. Тоді силовики затримали понад 40 активістів, згодом усіх їх відпустили. Євродепутати знехтували демократичними цінностями, коли проголосували за повернення Росії у ПАРЄ. Про це повідомив заступник голови Меджлісу Ахтем Чигоз. Минулої п'ятниці він взяв участь у засіданні постійного комітету ПАРЄ у Копенгагені. Чигоз розповів, що там піднімалася тема відновлення або невідновлення повноважень делегації Росії у ПАРЄ. Заступник голови Меджліса вважає, що країна-агресор змогла підкупити деяких євродепутатів. Учитывая, что Россия везде дешево покупает всех, можно предполагать, что точно так же ряд депутатов продались банально. Иначе идут украинские делегации, представители докладывают о массовом терроре на территории Крыма, об убийствах, о войне, об открытой агрессии России на Украине, на востоке Украины. Но они все равно поднимают руку в поддержку, значит, обсуждение того, чтобы вернуть Россию в паре. На зустрічах у Копенгагені Ахтем Чигоз доповідав про ситуацію у тимчасово окупованому Криму і про утиски кримських татар. Тим часом генсек Ради Європи Турб'єн Ягланд в інтерв'ю виданню Financial Times заявив, що Росія має повернутися у паре без всяких передумов. Шевченківський райсуд столиці розглядає справу проти очільника Державної фіскальної служби Романа Насірова. Як відомо, його затримали у березні цього року. За даними слідства, голова ДФС причетний до так званої газової схеми нардепа Олександра Онищенка. Збитки державі завдані на суму близько 2 мільярдів гривень. На судовому засіданні зараз перебуває моя колега Вікторія Блязова. Віка, вітаю. Розкажи, будь ласка, як триває слідство? От уже майже годину триває судове засідання, поки Роману Насірову читають обвинувальний акт. Як відомо, це 720 сторінок. Також прокурори просили про обов'язок, аби Романа Насірову і надалі подовжили таку міру, як залишатися в Києві і з'являтися за першим же проханням до прокурора. Поки що прокурори не можуть сказати, якщо Насірова визнають винним, який строк йому загрожує. Ми поспілкувалися з прокурорами, пропоную послухати. Уже
восьмий місяць фактично ми маємо віддати оголошення про підозру. Прогнозувати, знову ж таки, скільки буде підготовчі засідання, ну це справа невдячна. Сам же Насіров, як завжди, свою провину не визнає, каже, що ця справа сфабрикована, і в суді його адвокати доведуть, що немає ніякого підґрунтя його звинувачувати. Також він казав, що не розуміє матеріалів справи, і 90% справи – це просто документи, які не можуть його ні в чому обвинуватити. Ми поспілкувалися з Романом Насіровим, пропоную послухати. Видумане, придумане діло. В ньому нету нічого. Да, и с самого начала не было. Долгое время мы не знали, в чем меня подозревают. Сначала в изначальном подозрении детективы писали, а прокуроры подписывали, что якобы служба принимала какие-то необоснованные рассрочки. Потом они сами поняли, что это бред сумасшедшего. Нагадаю, зараз це лише підготовче засідання суду. По суті, будуть розглядати вже в наступних засіданнях. Ми ж поки залишаємося тут. Якщо будуть якісь новини, повідомлятимемо вам і далі в наступних випусках «Заман». Студія. Дякуємо. Це була Вікторія Блязова, Шевченківського райсуду столиці, де розглядають справу Романа Насірова. Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск «Заман» кримськотатарською Шевкетом Намотулаєвим менш ніж за годину та дізнавайтеся більше. Будьте з нами. We'll be right back.